Карл Чапек. Казка про водяників. Ви, мабуть, думаєте, діти, що водяників немає. А я скажу вам, що є, та ще які. У нас, наприклад, коли я був дитиною, жив один у ріці Упі під греблею, другий – під отим дерев'яним мостом у Гавловицях, а третій ховався у Радицькому потоці. Прийшов він якось до нашої хати, щоб мій татко вирвав йому зуба, і приніс за те кошик срібних та рожевих форелей, гарненько перекладених крупивою, аби не задихнулися. А що він був водяник, то це видно з того, що по ньому на стільці залишилася калюжа. Ще один водяник сидів під млином у мого дідуся в Гронові і тримав у воді під лотоками 16 коней. Ось чому інженери казали, що річка Метуя має на тому місці 16 кінських сил. Оці 16 білих коней щодня тягли й тягли, а млинові камені вертілися й мололи. А коли однієї ночі наш дідусь помер, то водяник випріг нишком усіх коней, і млин 3 дні не молов. На великих ріках водяники мають ще більше коней, навіть по 50 або й по 100. Але є й такі бідолахи, що не мають навіть дерев'яної кози. Такий велиководяник, скажімо, на ріці Волтаві, в Празі, дуже багатий і великий пан. І є в нього, мабуть, навіть моторний човен, на якому він їздить собі влітку на море. Та в Празі і звичайний підводяник має іноді гроші, як маку, і шугає собі в автомашині, аж болото з-під коліс летить. А є й такі злиденні маловодяники, які мають тільки калюшку, як долоню, а в тій калюшці – 1 жабу, 3 комарі та 2 жуки-плавунці. Інший бідолаха сидить у такому струмочку, в якому і миша черевця собі не замочить. Такий маловодяник може впіймати собі за цілий рік лише кілька паперових човників та втоплену прачкою дитячу пелюшку. Є такі, є. А ось, приміром, роженберський водяник має собі 220 тисяч коробів, а крім того, лини, карасі, усачі і навіть зубаті щуки. Так, нема рівноправ'я в світі. Водяники живуть самотою, але раз або двічі на рік, під час великої поводі, вони збираються звідусіль на окружну, так би мовити, конференцію. В наших околицях вони завжди збиралися на левадах під Краловими Градцями, де була чудова долина з гарними заводями, плесами та затонами, вистеленими м'якеньким багном найвищої якості. Багно те має бути жовтаве або трохи коричнювате, а червоне та сіре не таке вже приємне й ніжне. На такому чудовому багнобищі вони засідали і розповідали собі різні новини, що в Суховшичах люди роблять уже меліорацію, і тамтешній водяник, старий Іречик, мусить іти геть звідти. Що все страшенно подорожчало, і коли хочеш прийняти гостей – то плати 30 крон за невід і по 3 крони за кухлик. Хто таке бачив? Краще вже кинути це ремесло і взятися до чогось іншого. Інші розповіли, що родий яромерський водяник Фалтис влаштувався вже продавцем мінеральної води, а кривий Слепаник став слюсарем і лагодить водопроводи, та й інші вже замінюють свій фах. Але ж годиться нам, дітоньки, знати, що водяник може взятися лише до такого фаху, в якому є хоч трохи води. Він може бути підводником, водолазом, наводчиком, воловодом, заводіякою, поводарем, власником заводу, заводським сторожем, водієм, водовозом або воєводою. Тобто якась вода має тут бути. Для водяників, як бачите, є чимало професій. Ось тому і стає їх щораз менше. Про це й говорять вони на своїх щорічних конференціях, нарікаючи «І знову нас на 5 менше! Гей, братове, коли піде так і далі, то хутко наше ремесло зникне!» «А зникне, – сказав трутнівський водяник старий Кройцман. – Тепер уже не так, як бувало колись. А згадати, що було 1000 років тому? Батички! Тоді вся Чехія була під водою, а людина, ну не людина, а водяник, бо людей ще тої пори не було. Еге! То були інші часи, але ж тривайте, на чому я спинився?» «Та що вся Чехія була під водою», – підказав скаліцький водяник Зелінка. «Еге, тоді вся Чехія була під водою,
– повторив Кройцман. «Навіть Жалтман і Червона гора, і Кракорка, і всі інші гори. Наш брат міг тоді брести собі під водою з Брна аж до Праги. Навіть над Сніжкою була вода. Ото, людоньки, були часи!» «Були, були», – згадував ратіборжицький водяник Кулда. «Тоді ми, водяники, не були такі самітники і пустельники, як оце тепер. У нас були навіть підводні міста, збудовані з водяної цегли, і свої хати, тесані з твердої води, і перини, шиті з м'якої дощової води, і навіть топили тоді теплою водицею. Не було ні дна, ані берега, ані поверхні води. Вода тільки та й ми». «Так, так», – зітхнув жаборицький водяник Ліжка на прізвисько Гейкавець. «А яка тоді була вода? Можна було різати її як масло, робити з неї кулі, прясти нитки, крутити мотузки. Вода була тоді як сталь, як льон, як скло, як папір, а густа, мов сметана, а міцна, мов дуб, а гріла, мов кожух. Все тоді було з води. Ех, який жаль, що нема вже такої води!» І старий Ліжка так сплюнув, що аж зробилася калюжа. «Бувало, кажуть, і зозуля кувала», – мовив задумано Кройцман. «Вода тоді була дуже гарна, та геть чисто німа». «Як то німа?» – здивувався Залінка, який був трохи молодший за інших водяників. «А так, німа та й годі», – відповів Ліжка. «Не мала голосу і говорити не вміла. Така була тиха й німа, як тоді, коли замерзне. Або тоді, коли вночі падає сніг. А навколо так тихо, так тихесенько, що аж моторошно. Виставивши опівночі з води голову, наслухуєш, а глуха тиша аж за серце хапає. Отак було тихо тоді, коли вода ще не мала голосу». Водяник Зелінка, якому було тільки 7 тисяч років, спитав: «А чого ж воно тепер уже не німа?» Ось послухайте, як воно сталося», – відповів Ліжка. «Розповідав мені прадід, що це почалося давним-давно, якихось мільйон років тому. Жив собі тоді водяник. Як же він звався? Ракосник, не ракосник, мінаржик, не мінаржик, гампл, не гампл і не Павласик. Ну, як же він звався, у біса?» «Аріон», – підказав Кройцман. «Еге, Аріон», – притакнув Ліжка. «Отож, мав цей Аріон талант гарно говорити і співати. І так він чудово співав, що серце тобі заходилося. Отакий це був музикант». «Поет», – поправив Кулда. «Музикант, а чи поет, але був він мастак, хлопці», – сказав Ліжка. «Мій прадід казав, що всі плакали, коли Аріон співав. Носив цей Аріон великий біль у серці, та ніхто не збагнув, який. Ніхто також не знав причини цього болю. Та був той біль дуже тяжкий, коли вже Аріон співав так чудово і так сумно. Він співав, ніби скаржився під водою, і кожна краплина води тремтіла сльозою. Пісня й лунала водою, кожна краплина води приймалася його співом. У кожній краплині залишалася часточка його голосу. Таким ось чином вода й позбулася своєї німоти. Вона вже дзвенить, дзюркоче, шепоче, шумить, гуде, рокоче, плаче й квилить, реве й гримить, грає, мов арфа, сурмить, як ріг, співає, стогне й сміється, як і людина, з радощів, а чи журби. З отієї пори вона заговорила всіма мовами в світі та розповідає такі дивні й чудові речі, що й людям годі їх збагнути. А до появи Аріона, який навчив воду співати, вона була німа, як і небо». Тут старий Кройцман докинув і свого. «Але не Аріон приніс небо у воду. Це сталося згодом, уже за життя мого батька, царство йому небесне. І зробив це крікекеквок, і то з кохання». «Як же це сталося?» – поцікавився водяник Зелінка.
А було це ось як. Крикококвок закохався. Крикококвок побачив принцесу Кваквакумку і запалав до неї коханням. Кваквакумка була дуже гарна. Черевце в неї було жовте, ніжки жаб'ячі, жаб'ячі губи від вуха до вуха. Та ще вся мокра й холодна. Отака це була красуня. Нині вже немає таких. «І що ж далі?» – допитувався Зелінка. «Що ж могло бути? Кваквакумка була гарна і пишна. Вона надималася і казала «Квак!» А крікекекеквок очманів від кохання. «Виходь», – сказав він їй, – «за мене заміж, і я принесу та дам тобі все, чого запрагнеш». А вона відповіла йому: «Квак, приноси мені блакить з неба». «І що ж, крікекекеквок?» – спитав Зелінка. «А що? Сидів під водою і журився. Крікекеке, крікекеке». Він поривався навіть заподіяти собі смерть і стрибнув у повітря, щоб потопитися. До нього ж ніхто не стрибав у повітря. І крікекеквок був перший. А що він зробив у повітрі? «Нічого. Глянув угору, а над ним блакитне небо. Глянув униз, а під ним також блакитне небо». Крікекеквок здивувався. Досі би ніхто ще не знав, що небо відбивається у воді. Угледівши на воді небесну блакить, крикекеквок гукнув з подиву «Квак!» та булькнув у воду. Тут узяв він кваквакумку собі на спину і вистрибнув з нею в повітря. Кваквакумка побачила на воді блакитне небо і скрикнула з радощів «Ква-ква!», бо крикекеквок приніс їй блакить з неба. І що далі? Нічого. Після того жили вони собі щасливо, і народилося в них багато жабенят. З тієї пори й вилазять водяники з води на берег дивитися, що небо є й там, де їхнє житло. Коли ж хто-небудь покидає своє житло і, йдучи, оглянеться назад, то вгледить, як і крікекеквок, небеса у воді. Чудові блакитні небеса! Еге, квак! А хто це дослідив? Крікекеквок! Хай живе крікекеквок і кваквакумка. Саме проходив повз них якийсь чолов'яга і подумав собі: «Ото сьогодні квакають жаби». Схопив він камінь та й жбурнув у багновище. Вода бризнула на всебіч, щось хлюпнуло і запала тиша. Всі водяники пострибали до води і тепер тільки через рік зберуться на нову конференцію. Кінець. Дякую вам за ваші подобайки і до зустрічі на каналі «Світ казок».